Історія дитячої медицини Коломиї сягає далеко 1946 року. Саме тоді на Прикарпатті створили першу дитячу лікарню саме у місті. А вже у 1972 році медустанова переїхала у нове на той час приміщення, де працює і зараз. З того часу жодних ремонтів не проводилося, зазначає головний лікар. Він каже, що на відновлення об'єкту витрачено понад 2 мільйони гривень, половину з них кошти районної ради. Найзанедбаніше відділення в лікарні 72-го року будівництва ми сьогодні відкриваємо в якості сучасного приватного центру. Ви побачите, що далеко не всі клініки приватні мають настільки зручне розташування, геометрію, сервісні речі і зовнішній вигляд. 5 років тому, коли починали відновлювальні роботи, мали для цього лише 100 тисяч гривень. Та тепер на обладнання і медицину Коломийщини витрачено близько 200 мільйонів гривень із різних бюджетів. Я радий тому, що все-таки сьогодні ми змогли завершити ці ремонтні роботи. Вони тривали довго, 7 місяців. Тому що не так все легко і просто, як можливо зі сторони комусь здається. Одне відділення завершено, і ми перейшли вже сюди до фоє, до холу, і будемо думати, як розпочинати роботи. Очільник районної ради зазначив, що жодних проблем із виділенням коштів на відновлювальні роботи не було. Депутати голосували за них одностайно. Тут є непочатий край роботи. Звичайно, ми все не встигаємо зробити. Але після нас прийдуть нові люди, нова влада, в нас завжди буде краще. Але якщо вони щось не схочуть робити, ви вже знаєте, що робити вам, медикам. Ви звертайтесь до нас і кажіть, оті, що були, зробили, робіть і ви. Долучилося до ремонтів і місто, адже, як зазначив один з його очільників, чужих дітей не буває. Міська рада завжди буде підтримувати такі ваші ініціативи і допомагати, сприяти, підкладати плече в наступних ваших роботи. Оновлене відділення отримало 2 нових веновізори. Замість одного, як просили, також закуплено нові ліжка. А палати, розмальовані коломийськими художниками, створюють справжній домашній затишок. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Равенчук, телерадіокомпанія «Раї».